Мої вітання в ефірі передачі «10 хвилин». З вами Аліна Чистосердова. У період війни мистецтво і культура змінюють формати, але не втрачають своєї цінності. У Кривоморозі на етапі створення Центр сучасної культури. Сьогодні про нього поговоримо з засновницею галереї 39.9 і громадської організації Інститут розвитку міста Кривого Рогу Катериною Левченко. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня, приємно бачити вас. Ви знаєте, я не вперше чую від криворіжців, що у Кривому Розі дійсно не вистачає якогось культурного центру, щоб культурно збагачуватися, тому що в інших містах він є. То невже нарешті у нас щось таке буде? Так, сподіваємося, що найближчим чином ми зможемо відкрити приміщення, але наразі над створенням Центру сучасної культури Кривого Рогу працює ініціативна група, яка є командою проєкту і складається з різноманітних професіоналів не тільки з Кривого Рогу, а ще й з інших міст України. Розкажіть, яка саме мета центру? Мета центру – нанести Кривий Ріг на національну мапу сучасного мистецтва та культури України, також стимулювати культурний розвиток Кривого Рогу, стимулювати культуру відкритого діалогу, а також креативне підприємництво. Якою ви бачите роль центру для криворіжців? Це якісь виставки чи якісь інші заходи цікаві? Цей центр сучасної культури, він міждисциплінарний, і він охоплюватиме не тільки візуальне мистецтво, а й всі інші сектори культури мистецтв, і літературу, музику, перформативне мистецтво, дизайн, креативні індустрії і багато іншого. Розкажіть про виставку «Спротив», яка її мета, як скоро вона відбудеться? 10 листопада о 18:00 відбудеться урочисте відкриття виставки «Спротив», яка створюється Центром сучасної культури Кривого Рогу у партнерстві з «Дует». Ми дуже щасливі мати це партнерство, і виставка відкриється в укритті університету «Дует», і називатиметься вона «Спротив». Виставка за кураторства Юлії Костарєвої та Юрія Кручика досліджуватиме практики спротиву, щоденного спротиву під час російської агресії. Але детальніше з концепцією виставки можна буде ознайомитись, відвідати її. Вхід буде абсолютно безкоштовним, і виставка триватиме до 10 грудня включно. Художники з яких міст беруть участь? Як ви їх взагалі шукаєте? В нас був відкритий конкурс. Важливо зазначити, що виставка підтримана Українським культурним фондом. І у співпраці з Українським культурним фондом ми оголосили open call. Наші куратори Юрій та Юлія відбирали митців. Можна було подаватися абсолютно всім старих художникам і художницям, які працюють в різноманітних практиках, з різноманітними медіями, але які... Пріоритет був відданий тим, які проживають все ще на території України і не виїжджали. І обов'язковою умовою, щоб тематика їх проєктів відповідала тематиці нашої виставки. І таким чином було відібрано 10 митців з Луганська, Донецька, Херсона, Кривого Рогу, Нової Каховки, Харкова, а також Вишгорода. За яким принципом, можливо, роботи відбиралися? Якась особлива увага жанру або стилю, або віку художника? На щастя, у нас не було якихось обмежень за жанром, стилем, віком. Як я вже сказала, це головне, щоб тематика проєкту художника або художниці відповідала тематиці виставки. І дуже рекомендую всім завітати і побачити, тому що будуть представлені абсолютно різноманітні медіуми, фотографія, інсталяція, також відеоарт. Тому буде щось цікаве і незвичне для виставкових проєктів Кривого Рогу. Розкажіть трохи саме про ідею створення цього центру, як вона до вас прийшла? Насправді ця ідея дуже довго зріла, і можна сказати, що вона була народжена з проєкту арт-резиденції «Рода Проджект», яку наша організація у партнерстві з «Айфіл Груп», а також «ArcelorMittal Кривий Ріг» реалізовувала в 2021 році, в 2020 році. І, тобто, це були такі передумови створення центру.
Оскільки в нас монопрофільне місто, ми дуже залежимо від важкої промисловості, і ковід, і війна зараз показали, що бути залежними економічно – це не є дуже добре, тому що є багато зовнішніх обставин, які можуть впливати на дохід і на виробництво. Також в нас в місті дуже багато живе креативних, творчих, талановитих людей, в тому числі і молоді, яка навчається, наприклад, в ДУЕТі на менеджменті соціокультурної діяльності, менеджменті креативної економіки. Але, на жаль, креативних бізнесів, креативних підприємств або культурних організацій з незалежного громадянського сектору, кажучи про комунальні заклади, їх є не так багато. Дуже хочеться, щоб цей центр став таким поштовхом для розвитку і креативної економіки в тому числі, і для того, щоб молодь рідше виїжджала за межі Кривого Рогу і змогли реалізовувати свій саме креативний потенціал не тільки в важкій промисловості в Кривому Розі. Ви засновниця галереї Київської, я так розумію. Ви проживаєте в Києві? Я наразі проживаю в Києві, але я криворіжанка, і тому мені дуже важливо робити культурні проекти для рідного міста і розвивати його потенціал. Чому саме зараз ви вирішили це зробити? Ну, тому що, в принципі, російська агресія є таким каталізатором певних процесів. І, на мою думку, дуже важливо планувати нашу перемогу і відбудову саме зараз, і робити все, що ми можемо робити зараз, аби плекати нашу культуру, нашу українську ідентичність. І коли настане перемога і мирні часи, в нас вже буде стратегічний план розвитку і повна підготовка до того, як ми будемо рухатися далі, як ми будемо розвиватися далі, як ми будемо інтегрувати окуповані території назад в наш контекст, як ми будемо працювати з внутрішньопереміщеними особами, чи зможуть вони побачити своє майбутнє в наших містах, чи вони захочуть повернутися в інше місто, і взагалі, як ми можемо, як ми, як Кривий Ріг, як ми можемо докластися до культурної розбудови України загалом. Що можуть криворіжці побачити в цьому центрі? Просто сучасне мистецтво чи все ж таки щось більше? Ну, наразі ми активно працюємо над пошуком приміщення, щоб це було централізоване приміщення, куди криворіжани змогли б приходити з родинами, з друзями, індивідуально попрацювати, провести час. Але поки що ми реалізовуємо проекти на різноманітних майданчиках, поки в нас немає цього приміщення. І це має стати таким осередком для культури відкритого діалогу, для розвитку особистісного кожного мешканця Кривого Рогу, для культурного дозвілля, для отримання нових знань. А також важливо, щоб цей центр став таким місцем або інституцією, яка б могла заявляти про себе і про Кривий Ріг, в тому числі на міжнародному рівні, і надавати такий майданчик для роботи криворізьким митцям, менеджерам культури, дослідникам і так далі. Тобто, коли ми говоримо про центр, не йдеться суто про візуальне мистецтво. Ідеальному світі це має сприяти ще розвитку літератури, музики, театру і дизайну. Тобто будь-яка людина, мешканець Кривого Рогу, творча людина, якщо вона хоче презентувати свою творчість, то вона може звернутися до цього центру. Не зовсім так. Все ж таки буде певний кураторський відбір і фокус віддаватиметься на професіоналам. Тобто для аматорської творчості в нас є дуже багато домів культури, які виконують свою функцію, будинки культури, і для такого художнього розвитку колективів або там талановитих мешканців Кривого Рогу. А тут йдеться саме про професійний розвиток. Тобто митці і менеджери, які займаються цим професійно, можуть показувати свої продукти, а мешканці Кривого Рогу зможуть дізнаватися про них, сприймати і досліджувати мистецтво. Як ви думаєте, наскільки взагалі криворіжцям зараз цікаво мистецтво? Останнім часом в нашому місті все більше відбувається культурних подій. Відвідування, як на мою думку, колосальні, навіть під час війни. І в нас вже були реалізовані проекти, як нова виставка і Кривий Ріг мистецький. Кількість відвідувачів показує, що криворіжани цікавляться сучасним мистецтвом і культурою, що людям зараз важливо відвідувати такі події, культурні заходи, знайомитися, зустрічати друзів, родичів, підтримувати один одного і дізнавати щось нове. Створення нових партнерств, ідей,
там зустрічі старих друзів, знайомство з новими. Тому культура – це не тільки щось про особистісний розвиток, а це також про єднання людей і про нові можливості. Добре, час нашого ефіру вже добігає кінця. Дякую, що до нас завітали, було цікаво. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось!